У Дніпрі на автовокзалі правоохоронець накинувся на хлопця із астмою через відсутність маски, стверджує місцевий телеграм-канал. На місце події збіглися люди й намагалися припинити знущання, після чого поліцейський сам викликав швидку. Потерпілого шпиталізували із трусом мозку. Як повідомляє канал, хлопець проходив практику на терміналах самообслуговування. У Києві 15-річний хлопець, чиї батьки померли від коронавірусу, намагався вкоротити собі віко і таки пішов з життя. У сім'ї залишилось 12 сиріт, інформує Варта-1. Поліція розповідає, підліток опублікував в мережі повідомлення про те, що він має намір вчинити самогубство, і пішов з дому. Правоохоронці негайно почали шукати хлопця. Однак він стрибнув з мосту на бетонний тротуар. У важкому стані його госпіталізували, та згодом юнак помер. Ці шокуючі кадри також із столиці. На відео, опублікованому спільнотою Patriot.ua, поліцейський б'є неповнолітнього хлопця по голові, обшукує і забирає особисті речі без понятих, інформує паблік. Компанія голосно слухала музику. Чоловік, який косив траву, сказав підліткам вимкнути її, а ті відмовились. Тоді чоловік погрожував їх облити бензином із каністри для косарки. Опонент вирвав з рук 14-річної дівчини колонку та сумку і викликав правоохоронців, кажуть свідки. В поліції ж дещо інша версія. Молодь пиячила, голосно слухала музику з лайкою, а коли почула зауваження, почала фізично погрожувати чоловіку. У справі розбираються. Великий сюрприз виявили прикордонники у Миколаївському порту. На іноземному судні замість заявленого цементу знайшли спортивні костюми, купальники, парфуми і навіть автозапчастини. Рекордну партію контрабанди – 13 тонн – приховали за цементом, зазначає Державна прикордонна служба України. Незаконну знахідку довго вивантажували на сушу. Причетних до бізнес-схеми встановлюють. Принижував, ображав і змушував виносити з дому гроші. На Херсонщині восьмикласник знущався над шестикласником. За даними поліції, 15-річний підліток змушував свою жертву говорити лайливі слова, обмотатись плівкою і фільмував це. Також кривдник примушував бідолаху приносити йому гроші й інструменти батьків. Вплинути на розбишаку батькам та адміністрації школи не вдається, тож у справу втрутилась поліція. На матір хлопця склали протокол.